Спілкуватися із представниками влади, стараємося по різних регіонах, розуміємо, що вони зайняті зараз дуже часто, але не втрачатимемо нагоду дізнатися з перших рук, так би мовити, інформацію. От зараз налагоджуємо зв'язок з Олексієм Кулебою, головою Київської обласної військової адміністрації. Олексію, вітаю. Вітаю, доброго дня. Олексію, десь приблизно тиждень тому ви зверталися до жителів Київської області, щоб вони активніше подавали заявки на відшкодування про пошкоджене майно внаслідок російської окупації. Чи подають жителі такі заявки і чи є механізм, як буде відбуватися це відшкодування? Дякую за запитання. Воно дуже актуальне зараз. Дійсно, подають і завдяки інформаційній компанії подають ще більш жвавіше. У нас є декілька механізмів, як це можна зробити. Ну, в першу чергу, безумовно, це через Дію залишити заявку. Також залишити заявку можна, написати заяву в орган місцевого самоврядування по місцю реєстрації або проживання, або там, де у вас було безпосередньо зруйноване майно. Також можна зробити це через відділ поліції. Щодо того, який зараз механізм, уряд на сьогоднішній день механізм компенсації обговорює. Наскільки я знаю, готуються розпорядчі документи, буде постанова, яка буде регулювати це питання на сьогоднішній день. Поки що механізму відшкодування компенсації немає. Зрозуміло. Ми тоді будемо також намагатися отримати відповідь про цей механізм від самого уряду. А стосовно Київщини, ви також повідомляли про те, що продовжують діяти диверсійно-розвідувальні групи. І незважаючи на те, що цей регіон вважається начебто звільненим від загарбників, все одно небезпека якихось мінімальних бойових дій зберігається. Наскільки це серйозна небезпека? І якщо ці ДРГ діють, то чи вдалося когось з них затримати? В країні війна. Ми всі чудово розуміємо і пам'ятаємо, що відбувалося 2 місяці тому в Київській області і в Києві. Тому ми не просто говоримо про те, що в нас можливі такі групи діяти. Ми посилюємо також контроль комендантської, виконання комендантської години. І я, скористуючись можливістю, також зараз ще раз повторюю, що, будь ласка, до 23-ї години дуже прошу всім потрапляти до своїх домівок, тому що зараз у нас більш жорсткий контроль за виконанням діє саме в Київській області, в місті Києві. Щодо того, що конкретно ми можемо сказати безпосередньо про диверсійні групи, я думаю, що всі бачили в засобах масової інформації буквально декілька днів тому, було заарештовано, затримано декілька осіб, які знімали місця вибухів, які сталися в Києві. Тому я думаю, що це зараз дуже актуально, і загроза вона є доти, доки в нас іде війна. Ну а вже після перемоги будемо розбиратися щодо того, хто в нас залишиться з потенційних колаборантів. Ну, безперечно, окрім дотримання вимог комендантської години, на жаль, є ризик потрапити в халепу і в час, коли комендантська година не діє. Буквально вчора, наскільки я розумію, сталася чергова трагедія, коли в лісі підірвалась машина на якомусь вибуховому пристрої, який там був залишений росіянами. Чи вистачає зараз ресурсів на продовження розмінування Київської області? Тому що зараз все йде на фронт здебільшого. Дійсно, вчора, не дивлячись на те, що ми постійно попереджаємо і існують інформаційні засоби перед в'їздом в ліси, інформаційні у нас стоять стенди тощо, але тим не менш люди поїхали дійсно збирати там дрова і, на жаль, був вибух. Слава Богу, що немає жертв, є поранені, але там не дуже серйозні в них поранення, слава Богу. Але тим не менш, ще раз закликаю і хочу попередити всіх, що в нас питання розмінування дуже гостро стоїть. У нас приєдналася до Київської області група іноземних фахівців, які допомагають нам вирішувати ці проблеми. Але тим не менш, територія забруднення мінами, вона
потенційно дуже велика, тому, звичайно, що сили засобів нам зараз не вистачає. Тому, друзі, прошу, будьте дуже уважними, де окуповані території, дивіться по сторонам щодо того, які стоять попереджувальні заходи, і ні в якому разі зараз не можна виходити в ліс. Скільки часу приблизно потрібно буде для повного розмінування? Є попередні розрахунки? Попередньо можна сказати, що це буде від 8 до 10 років, але на сьогоднішній день ми зараз робимо таке домашнє завдання – це проаналізувати, яку територію точно ми можемо назвати забрудненою і яку територію нам необхідно буде розміновувати. Тобто зараз іде ця робота паралельно, безумовно, з розмінуванням вже безпосередньо проблемних зон. Дякую за ці роз'яснення, Олексію. Олексій Кулеба був з нами на зв'язку, голова Київської обласної військової адміністрації, а ми продовжимо роботу.